От прививка шовковиці. Цій прививці місяць черенком. Це скоріш за все сорт шахтут. Це я взяв у місцевого садівника листя. Доволі великі одразу після прививки. Мені довелося відщепнути і вершок. Тому що в мене тут багато сортів прищеплено шовковиць. І якщо вони всі йдуть з одного кореня, то потрібно, щоб вони одночасно росли. Це сорт у нас схожі листя. Сорт Вікторія Інституту шовкопряда. От у нас сорт Ельдорадо. Маклюра тільки починає рухатись.